Ви б ніколи не здогадалися, де знаходиться цей ліс. Здивуєтеся, але у самісінькому центрі Мукачева, за високою огорожею між вулицями Чехова та Валенберга. Це приватна територія, яка уже декілька років потопає у заростях і на яку міська влада старанно закриває очі. Земельні участки, які пустують, до прикладу, як Валенберга Чехова, на сьогоднішній день і надалі пустують. Хто є власником, ми не знаємо. Я можу теж догадуватися, але вважаю, що от такий об'єкт повинні використовувати для того, щоб побудувати там певні об'єкти соціального направлення, для того, щоб наші люди, наші мешканці нашого міста могли користуватися тими благами. Очевидно, з високих кабінетів ратуші ці приватизовані ділянки, які стали причиною справжньої антисанітарії у центрі міста, не видно. А не видно, очевидно, тому, що стосунок до їх приватизації мають ті, кому зауваження з цього приводу робити у місті номер один не прийнято. У той час, коли посеред міста за високими огорожами пустують величезні території землі, між чиновниками йде обговорення про приватизацію будівель, в яких знаходяться вкрай важливі для містян установи. Серед них – колишня жіноча консультація, дитяча музична школа номер 2, РАЦ. Ці всі будівлі вже незабаром перейдуть у приватні руки. Принаймні, таке рішення нещодавно ухвалювали міські обранці. Про це є офіційне рішення міської ради. На попередній сесії було, не знаю з яких причин, об'явлено перелік об'єктів нерухомості, які будуть приватизовуватися фізичними юридичними особами в нашому місті. Я не знаю, яким буду приватизовуватися, але догадуюся, що це буде ті юридичні або фізичні особи, які є лояльними до нашої сьогоднішньої влади. Це однозначно. Які це об'єкти? Уже було названо. Це об'єкт і по вулиці Грушевського, це об'єкт і по вулиці Ілони Зріні, це об'єкти по вулиці Валенберга і інші об'єкти. І ще цікава деталь. Вже незабаром у Мукачеві забудують і стадіон на вулиці Ужгородській біля колишнього заводу ЗТО. Чомусь за спортивно-соціальні об'єкти наша влада не думає. Не то, що не думає, вона не то, що не реконструює басейн на ДСШ, не то, що не приводить в порядок міський стадіон. Вона стадіон, який знаходиться по вулиці Ужгородській, довела до такого стану, що сьогодні вже є така інформація, що на тому стадіоні не треба вже спортивний об'єкт, а треба побудувати багатоповерхівку для того, щоб знову перепродати ці квартири і заробити. Не може не дивувати стійка тенденція влади до зменшення, звуження кола об'єктів спортивної інфраструктури. Адже ми бачимо, мукачівці назавжди втрачають чергове футбольне поле. Кажуть, через діяльність влади в місті скоро навіть не буде де займатися спортом. Всі стадіони давно перейшли у приватну власність, а це означає вхід на територію платний і зазвичай не дешевий, а міський стадіон у плачевному стані. Який стадіон? Подивіться, в якому состоянні. Це міський стадіон і пустує. І я не знаю, наша влада, ще не влада, непонятно що. Там ні дітям, ні нікому там. Хто там буде ходити, скажіть мені, правильно. То в такий день у нас такий стадіон, який ми все розчитували на нього. Ні, і ходять, і люди там більше. Ні, діти б бігали. Десь треба дітям це займати, правильно. То таке діло, ні, тут такого в нас. То великий, файний стадіон у нас, правда, що хороший. А результат на лице. Я думаю, що треба зробити. Ужасно. Зробити так же, як зробили, наприклад, на набережній. Мені дуже подобалось, давно там не була. Там можна отримати аварію, упасти, розбити коліно. Ні, дітям там не можна бігати, звісно, бо це дуже опасно. Там з тими ямами дитина вскочить та його вихмати буде і хоч що. Бо просто ми любителі там займатися і не подобається нам стан доріг на ДСШ. І взагалі, чи зручно займатися, чи безпечно? Ні, небезпечно, тому що, ну я вам скажу, дивіться, во-первых, обладнання ніякого нема, все повикрадали, позабирали, поуніштожали, що лише можна. А насчет дорог, треба щось рішати, бо це не діло. Там маленькі діти ходять, я з батьками там багаторазово ходив. Небезпечно, тому що я бачив пару місяців тому, як дитина пошкодила там ногу.
впала. Як не як, тут мав би бути достопримічательність міста, а не таке чудо. Один стадіон такий, що вважається городський, то запущено він. Ганьба. Тим часом, каже Іван Білащинець, чиновники старанно роблять вигляд, що докладають максимум зусиль задля розвитку міста. На жаль, ті об'єкти, які були розпочаті ще років 2-3 тому, вони і на сьогоднішній день продовжують будуватися, чи реконструюватися, чи проводитися капітальні ремонти. Дуже жаліємо, що у нас немає ні будинку культури, у нас немає побудовано, як було розрекламовано, ЦНАПу, у нас немає об'єктів, які би людям було комфортно в них знаходитися. Мукачівці через такі перспективи не тільки обурюються, але й відверто лякаються. Невже до кінця каденції теперішньої влади міста його жителі не тільки не побачать довгоочікуваний такий обіцяний палац культури, палац спорту і багато інших установ, а навіть і втратять ті, що довгий час законно належали громаді міста. А все через неконтрольованість та постійне бажання влади поповнити власні кишені за рахунок корупційних махінацій та бюджетних коштів. Принаймні про це не на камеру кажуть жителі міста. А тим часом навіть представники влади визнають, у місті, задумайтеся, вдвічі зріс рівень злочинності серед дітей та неповнолітніх. То ще варто задавати ще раз питання, для чого нам спортивна та соціальна інфраструктура?